Давай псуш на камері. Ой, ну правда, мене мой так. А ви що, не можете спробно пускати? А брати, я так само до тебе не висипаю. Нічого, считай. Види, давай Руфи передачу ти знов. Baci, ruske moje flaše. Ja, ajde uhvati Rufiju. Možeš sada nju iši da nam. Ne, mislim uhvati ga. Što si rekao?